Днями у Пирятинському культурно-громадському центрі відкрилася фотовиставка з нагоди 10-річчя Національного природного парку «Пирятинський». Її вже встигло відвідати близько сотні школярів. З нагоди святкування 10-річного ювілею Національний природний парк «Пирятинський» влаштував фотовиставку у приміщенні Центру громадського діалогу. Були представлені роботи різноманітних фотографів. Сьогодні на екскурсії вже встигли побувати учні Пирятинського ліцею. Анастасія Олепсенко розповіла про роботу НПП «Пирятинський», яку висвітлено на фотознімках. Сподобались відвідувачам світлини з краєвидами Пирятинщини, видами рослин і тварин. Зацікавили гостей виставки екотуристичних маршрутів, що дають можливість побачити природу рідного краю. Присутні переглянули експозиції, які висвітлюють будні природоохоронної, наукової, господарської, рекреаційної діяльності та екоосвітньої роботи. Раніше виставку відвідали слухачі університету третього віку, територіального центру соціального обслуговування. Виставка триватиме до 11 січня 2020 року.